За меня, блядь, это распи***йское нахуй отношение. Ты працювала, не працюя. Ты працювала, так ты нахуй или не можешь это, блядь, сделать, или оно тебе блядь. А я должен, блядь, собираться на эти батареи, я не грею, собираться и блядь, дячить куда-то, ночью, блядь, искать, где блядь, все працювало на а не працюя. Юра, я тебе конкретно говорю, блядь, а на конкретном, ё, е... рот понятном языке, Уйдешь, нахуй, с участка, блядь, пока, сука, не проверил все, блядь, поймаю, нахуй, просто блядь, отхуячу блядь, физически. За... Ты что, блядь, думаешь, если я блядь, за этим не смотрю, можно блядь, на все забить? Блядь. Чтобы я, нахуй, мерз у себя в доме, блядь? А будемо відверті. Я і сам схильний до обсценної лексики і ненавиджу мерзнути. Тим більше, мабуть, образливо, коли в тебе вагон бабла і хата на 600 квадратів в кончі, а батареї все одно не працюють. Але конструювати фрази, які складаються з матюків більш ніж наполовину, я підрахував. І при цьому все ж таки доносити основну думку ого.